Друзі, військові журналісти, Каменярі інфо, рубрика, безпосередньо сама крутіша наша рубрика «Земельні афери 23-го року». Коротенька доповідь. Були запрошені, були безпосередньо на Мисливський арсенал аграрний бізнес-конференція. Крутіша конференція і паралельно проходило ще в парковому містечку в ТЦК. От, там інвестпроекти. Інвестпроекти самі крутіші і самі крутіші по землі. Зараз пройдусь коротенько, потім розжую. Дві цих сильних позиції, як то кажуть, усе перед відкриттям ринка, вже проводить держава. Друге. Тема ж земельна афери, зараз по таким штукам самим пройдусь. Держгеокадастр розповідає про особливості моніторингу землі. Там дуже цікаво побачити. Ну, я зараз зверну другим ходом увагу. Зазименська ОТГ. Захопили берег, поки хлопці воюють, поки ми гривні збираємо на дрони. От, там захопили так берег, понятно, що при кришах, і вони приїхали, наші колеги, побратими, стоп, корупція, нема ні документів, нічого на перевірку, тобто, ну, чисто, як то кажуть, рука-рука моє, і вони там в Вишгородському районі, під МОМУ, там, під головою, всі там ходять, його друзі, і крадуть землю, надалі. Далі, четверте. А, і опять же, сюди же, Вишгородський район. Ви вдумайтесь, Київська гідроелектростанція – секретніший об'єкт. Украли опять гектари землі, туди, вдоль Київського моря. Карна справа, всіх на пол, все остальное – держпосадовці нашої цієї станції. Так, далі. Ліси України. Офігенна чистка всіх кадрів, отих злочинців, що крадуть землю, що крадуть ліс. Чистка цих кончених кадрів. Сьоме. ICTV кричить так, як ми, по отриманню землі військовослужбовців. Так, як ми, кричить, що голови ОТГ брешуть разом з тими конченими депутатами, з секретарями-землепорядниками, отими відписками, мораторій землі. Дякую каналу ICTV, їхнім адвокатам, юристам. Землі треба надавати військовим, 200-тим, 300-тим, безвісти зниклим і полоненим. Те, що зараз не робиться. Таким чином ми якось хоч і точечно захистимося від цих кончених іностранців, які зараз у нас будуть забирати землю вже в новому році. Продаж землі на аукціонах. Те ж саме. Продаж землі на аукціонах. Дуже велика зараз продаж. Я вже на другому відео це кажу. Дуже велика продаж земель на аукціонах. Чого? Тому що там її легше на подставні фірми, як то кажуть, перекупити, викупити і увезти хоч в Москву, хоч там, не знаю, в Ростов-на-Дону, як то кажуть, на ті фірми. І ми тут в Києві, в Україні не будемо цього бачити. І зато на це тебе офігенно звернути увагу. А тепер то, що я казав, я вернусь так трошки по аграрному бізнесу конференції і по інвест-конференції. Тобто і там, Земінвест. І там Земінвест, я так розумію, що це компанія, як то кажуть, нашого товариша Зеленського. І вона зараз в сумасшедший спосіб буде з 1 числа, ось через 3 неділі, розкупати землі наших районів, скупати областей. І вони, я щось так от вважаю, і побачите, що так і буде. Зараз наші областя почнуть худішати. І остануться тільки в областях оці села ОТГ, там де старе село, трошки молодого, і оті от землі, як то кажуть, загального користування, громадські, комунальні, оті, що ви знаєте, районних земель, обласних земель, ото, що між селами, районами, їх чітко вже покрали багатенько, ще покрадуть, і за того земельні афери, ми, як команда Земагро, для людей, цікавте свою область, цікавте своїм районом, цікавте своєму ОТГ, цікавте, що там буде безпосередньо
завтра з лісами, з річками. Цікавтесь того, що буде, як в тій українській приказці. Не метіть, мамо, хату, то що вона вже не наша. Понімаєте? Не дай Бог нам так. Дякую.